Але нам це приміщення треба в центрі міста треба закінчити. І для того можливості за ці роки були не раз. У нас, я тоді ще минулий раз пропонував, маю на увазі 4 роки назад, у нас катастрофічно зараз. Може не катастрофічно, може це за велике слово, але питання дитячих садочків. Можливо, не будуючи нових, нічого, тільки зробити реконструкцію тих, що є, ми практично, тому що вони є двохповерхові, ми на 50% можемо збільшити наші садочки. Це без великих затрат.